Уже приходится раскрывать все карты. Хотел сначала посидеть в зрительном зале. Теперь я сюда пришел для того, чтобы идти дальше вперед. За інших обставин на таку зухвалість студент-економіст ні за що б не наважився. Та під чудовий настрій X4 і в його співу є шанс. Я би хотів петь щось між попом і репом, але у мене виходить щось поп. Лірический поп. Здравствуйте. Доброго дня. Меня зовут Эрик. Дуже приємно. Що будете співати? Старшоріс, не сходи с ума. Давайте, пойте. Давайте. Давай, Эрик, давай.